Добрий вечір. В прямому ефірі програма «Про обранців». Як бачите, сьогодні немає з нами Миколи Княжицького. Він висунутий кандидатом в народні депутати від об'єднаної опозиції і поважав за неетичне вести програму про кандидатів в народні депутати. Очевидно, це нормально і демократично. А працюватиме зі мною сьогодні в студії мій колега, редактор цієї програми Єгор Чичеринда, а також Вадим Гудима, редактор сайту «Чесно», і Олександр Черненко, голова правління Комітету виборців України. Добрий вечір. Всіх вас вітаємо. Так, до цього часу ми постійно обговорювали потенційних кандидатів і обговорювали округи. Але цього тижня відбулося більшість з'їздів, ми вже... І ви, і ми всі отримали можливість подивитися на потенційних кандидатів, так би мовити, в обличчя. Я так розумію, ви вже проаналізували і списки в якійсь мірі. Тому ми, напевно, про це сьогодні будемо говорити. Правильно, Ігор? Так, і поговоримо про їхні репутації, про їхні біографії, які чорні, білі плями на цих біографіях. І чи все можна виносити на такий широкий загал з історії життя цих наших кандидатів, які є сьогодні в різних партійних списках. Я думаю, все можна виносити. Чим більше інформації отримують наші глядачі, тим краще. Головне, щоб ця інформація була достовірною і перевіреною. Але у нас було опитування. Так, але для початку ми підіб'ємо підсумки нашого опитування, які ми розпочали ще у минулій програмі. Ми запитували у наших телеглядачів, чого вони очікують від свого кандидата-мажоритарника. Так ось, відповіді розподілилися наступним чином. 94,8% все ж таки очікують участі у реформуванні країни. Це дуже позитивний момент. 3,9% хочуть допомоги на окрузі. Певно, дороги, асфальт, будинки, під'їзди. І лише 1,3% хочуть безпосередньої матеріальної допомоги особисто. І сьогодні ми ставимо нове запитання, воно таке більш загальне. Ми хочемо запитати у наших телеглядачів, яку систему виборів до Верховної Ради вони вважають найбільш прийнятною для України. Отже, якщо ви вважаєте, що найбільш прийнятною системою виборів депутатів до Верховної Ради є мажоритарна система, яка була колись у нас до Верховної Ради, тоді на номер 3060 надсилайте цифру 1. Якщо ви вважаєте, що найкраща система пропорційна, яка є, була в нас буквально до останніх виборів, тоді надсилайте цифру 2. І якщо найкраща система, на вашу думку, змішана, яка є вона зараз, нова, буде в жовтні, тоді на 3060 надсилайте 3. І підсумки голосування ми підіб'ємо і в кінці сьогоднішньої програми, і на початку наступного четверга. Хочу нагадати, що коли голосуєте, ви не тільки висловлюєте свою позицію стосовно того чи іншого питання, а в принципі ще й допомагаєте нашому каналу, оскільки це в якійсь мірі приносить нам кошти і допомагає створювати програми, які ви дивитесь на каналі TVI. Отже, у мене пропозиція, панове, розпочати з самого пафосного міроприємства цього тижня, яке мало різні наслідки. Для деяких журналістів навіть не дуже приємні, я б сказала. Дехто навіть постраждав, бо був з'їзд партії, крім того, був з'їзд гелендвагенів, мерседесів і інших хороших автівок. Отже, я пропоную розпочати з партії регіонів і подивитись одразу відеоматеріал на цю тему, а потім обговорити його. Яку б партію ми не створювали, все одно виходить КПСС, казав колись гострий на язик російський прем'єр Віктор Чорномирдін. Певно, дослухається до цих слів російського колеги і український прем'єр Микола Азаров. Перекриті дороги, безліч дорогих авто з спецсигналами, сотні охоронців та міліції, запізнення більш ніж на годину президента, голова уряду в президії і обов'язкові придворні артисти на сцені та у списку. Із безмежною вдячністю за безбідне життя українських митців. Справжній сплав вітчизняного шоу-бізу та шоу-біз-політикуму. Я також хочу подякувати шановним Віктору Федоровичу і Миколі Яновичу за турботливе ставлення до проблем нашого мистецького, творчого цеху, за суттєву підтримку наших починань і задумів. Адже культурна галузь на сьогодні також отримала велику підтримку від діючої влади. Збереження та відродження національних традицій, стрімкий розвиток сучасної української культури – це результат наполегливої праці не лише влади, це ще одна із наших спільних перемог. Сам Віктор Янукович, наче перший секретар ЦК КПРС, виглядав впевнено та усміхнено.
Його промову писали наче для майбутніх рекламних роликів білосиніх. Мовляв, руїну подолано, стабільність відновлено. Своїми моральними та професійними якостями наші кандидати мають уособлювати тип сучасного європейського політика. Ми повинні привести в Раду людей, які захищатимуть права своїх виборців, які вміють обстоювати свою думку та йти на компроміс з опонентами, але не за своєю совістю. Від нас великою мірою залежить перетворення парламенту із закритого елітного клубу на представницький законодавчий орган, що стоїть на сторожі прав людини. Втім, як свідчить список регіоналів, ознак закритого клубу, принаймні майбутні фракції шанувальників Януковича, позбутися не вдасться. Надто сильними є традиції минулого. Тут і діти та родичі, і партнери по бізнесу, і охоронці. Отже, номер один у списку донів – чинний прем'єр Микола Азаров. Висуванцем у прохідному 47-му мажоритарному окрузі у місті Слов'янськ на Донеччині став його син Олексій Азаров, який має дозвіл на проживання в Австрії. Номер два – артистка Таїсія Повалій. 18-м номером іде ще один колега Повалій по сцені Яків Табачник. Номер 3 – екс-лідер сильної України, соціальний віце-прем'єр Сергій Тегідко. Номер 4 – Андрій Клюєв, який нині суттєво посилив свій вплив всередині білосиньої політичної верхівки. Його рідний брат Сергій Клюєв висунутий по мажоритарці у Артемівську на Донеччині. Там брати мають металообробний завод. Номер 5 – керівник фракції регіоналів у нинішній раді Олександр Єфремов. Далі йдуть економіст Ірина Акімова, екс-металургійний магнат Володимир Бойко, футбольно-залізничний віце-прем'єр Борис Колесников та дипломат, екс-підлеглий Віктора Медведчука в адміністрації президента Леоніда Кучми Леонід Кожара. Цікаво, що на минулих парламентських виборах Кожара був аж 163-м номером білосиніх. Подібний партійно-списочний стрибок здійснив і екс-учасник Канівської четвірки та екс-б'ютівець Володимир Олійник, який піднявся зі 185-го місця, яке посідав у списку 5 років тому на почесне 17-те. Замикає десятку представник так званих «старих донецьких» Володимир Рибак. Загалом готували регіональний виборчий з'їзд команди Азарова, Колесникова та Клюєва, що дало журналістам привід говорити про послаблення позицій так званої групи «Росукренерго», крісло під головним представником якої Сергієм Льовочкіним останнім часом неабияк захиталося. Сам голова президентської канцелярії до списку на чолі з Азаровим не потрапив. Не увійшов він і до складу мажоритарних висуванців. Натомість 27-ме місце у списку посів його давній кулачний опонент однопартієць Нестор Шуфрич. Не потрапила до партійного списку і рідна сестра Льовочкіна Юлія. Вона балотуватиметься від білосиніх у 6-му мажоритарному окрузі у Кримській Феодосії. Цікаво, що не дали слова на з'їзді Сергієві Тегідку. Обмежилися виступом Миколи Азарова, який традиційно таврував попередників. Список об'єднаної опозиції – це список відповідальних за розруху в Україні, за втрачені роки. Правда на нашій стороні. Це завжди дає нам силу побіждати. А перемагати у списку є кому. Так, номером 24 до парламенту йде головний український смотрящий Юрій Іванющенко. Більш відомий країні та правоохоронцям, як Юрій Інакіївський або Юрець. 22-й – молодший син президента Віктор. Далі так звана група Ахметова. 33-й – Сергій Кій, екс-помічник президента Шахтаря, людина, яка фігурувала у справі Євгена Щербаня. 50-й – Юрій Чертков, більш відомий у певних колах на Донбасі як Чорт. 52-й – Нуруліслам Аркалаєв, більш відомий у тих самих колах як просто Нурік, головний дзюдоїст Донецької області. Номер 57-й – син покійного Євгена Щербаня Артем. Цікавою є і поява у списку регіоналів групи колишніх народних литванівців. Олег Зарубінський йде під 38-м номером, Катерина Ващук – 45-та, Ігор Шаров – почесне 16-те місце. Тут же екс-б'ютівці – автомобільний магнат Таріел Васадзе – 36-й, Василь Хмельницький – 37-й та екс-міністр охорони здоров'я, екс-наш українець Юрій Поляченко – 76-й. Ну, ось ми маємо матеріали, які підготував Єгор Чичеринда. Я так розумію, що достатньо велика кількість матеріалів ним була взята з сайту «Української правди» і інших. Ну, інших сайтів, які займалися кримінальним минулим деяких наших інформаційних ресурсів.
Часу в нас доволі мало, у нас три блоки, з'їздів було багато, тому от в сконцентрованому вигляді ваші думки стосовно того, що ми маємо в списках від партії регіонів. Ну, по-перше, дійсно, список, як не дивно, не здивував. Здивували, можливо, деякі позиції певних персонажів в цьому списку. Якщо раніше публічні спікери все-таки намагалися бути на горі списку, то зараз ми бачимо все-таки там в першій, в другій, в третій двадцятки якраз ті люди з партії регіонів, які ніколи не були публічними, але тут вони зайняли досить високі позиції. Це перше, що очевидно. Дійсно, можна говорити про різний вплив і різну вагу групувань всередині партії регіонів. І список це наявно показав, хто є фаворитом, хто все-таки зараз більш віддалений. Якщо говорити по персоналіям, ну, несподіванок немає. От якщо є в списках інших партій, ми про це проговоримо, несподіванки. Це тут одиничні несподіванки, це Литвинівська група, хоча, знову ж, багато в чому це було прогнозовано. От. Список дійсно показав, що всі там заяви руху чесно, вся ця публічна дискусія, яка хоч трохи почалася перед цими виборами щодо там критеріїв до кандидатів, щодо все-таки якоїсь внутріпартійної демократії, вона залишилася, якби партія регіонів її просто не помітила. Ми мали зустріч десь місяць тому чи більше з Сергієм Тегібком, представники руху «Чесно». Він вже тоді нам дуже обережно, так ввічливо дав зрозуміти, що ну, це все прекрасно, ви, звичайно, моніторте, але рішення буде приймати з'їзд. І вплинути я на це рішення не можу, хоча він заступник голови партії. Да? Очевидно, тому, що саме цікаво, якщо говорити взагалі реакцію партії регіонів на заяви, чесно, на всі заяви щодо публічності, вони якось навіть не помічали. Хоча критики кандидатів від партії... Питер, може це з їхньої точки зору сама правильна позиція? Дивіться, люди, котрі пішли на зустріч руху «Чесно», в якійсь мірі там змушені були реагувати на критику руху. Змушені були когось з списків видаляти. Ну, принаймні, отримали купу проблем. Можливо, це сама правильна тактика. Ми ж не бачимо реакції суспільства. Ні в тому випадку, ні в цьому випадку. Ну, це помітно, до речі, що як найбільш одіозні особистості там, з списку опозиції, так і з списку партії регіонів, вони практично ніяк не реагували. Єдиний виняток – це хіба що Володимир Ландік, який нам надіслав декларацію, одним з, вже після того, як ми надіслали попередній наш аналіз, він був одним з перших регіоналів, який якось відреагував, якраз, ну, власне, надіслав нам декларацію, більше нічого там не коментував. Але сталося це після того, як в окрузі Ландіка партія регіонів намагалася висунути іншу людину. Тут цікавий момент, насправді. Бо дехто з, принаймні, наших регіональних координаторів пов'язує якраз, що тут порядок інший. Що від нього були якісь порухи там, в бік домовленості, чесно, але після того там стався начебто якийсь внутрішній скандал, і його там, ну, це був привід, звісно, його виштовхнути. Насправді Ландик – це опозиція партії регіонів. Якщо стратегічно подивитись на ці речі, так, ми можемо говорити про тактичні зміни в партії регіонів. Ви бачите, одні люди там піднімаються, другі там під цією монолітною плитою відбуваються якісь рухи. В стратегічному розумінні. От ваші прогнози, виходячи з даного списку і виходячи з планів цієї партії, як правлячої партії, на майбутні там 5 років? Ну, прогнози такі, що дійсно партія регіонів, незважаючи на наявність дуже великих внутрішніх суперечностей, вона далі зовні виглядає більш-менш монолітною. Дійсно, для цих всіх людей, в них дуже багато конфліктів інтересів, але є розуміння 15-го року виборів президента, і безперечно в них буде ставка на Януковича. І всі ці внутрішні тертя, які дуже чітко видні в опозиції, тут же стають публічними, все-таки вони там є більш підкилимними. І ми можемо лише здогадуватись, хто там пролобіював, кого, як це було. Хоча у випадку опозиції ми бачили публічні демарші певних осіб. Тому я не думаю, що зміниться специфіка роботи парламентської фракції партії регіонів чимось з попередніми
цю фракцію, яку є зараз. Це будуть знову кнопкодави, які будуть голосувати, це знову будуть злісні прогульники. А саме в партії регіонів ми бачимо найбільше таких, які просто не ходять, в парламент, їх там ніколи не ми бачили. Про це ще поговоримо. Але єдине, що поки що самій партії регіонів не вистачає голосів на більшість. І вони будуть до більшості залучати мажоритарників. А там вже буде інша історія. Кожен мажоритарник, навіть лояльний до влади, він все-таки буде більш самостійний, самодостатній. Ну, але це вже в цьому контексті ви досліджуєте мажоритарників, ви вже подивились їх список. Є така думка, що на Західній Україні, в Центральній, більшість людей, котрі будуть йти самовисуванцями, це представники, насправді, партії регіонів, а точніше влади, котра просто має достатньо фінансового ресурсу, щоб профінансувати їх вибори. І вони говорять про те, що вони самовисуванці, які вони незалежні і так далі, але в більшості це люди, котрі перейдуть далі в більшість. Чи це не тут так? Тут треба сказати, що цікавий момент, теж, можливо, якийсь тренд на майбутнє, що тушкування, принаймні, в межах списків, його, очевидно, буде менше. Тому що лише 4, по великому рахунку, тушки там, цього скликання пройшли в цей список, в першу сотню списку. І причому це не просто там якісь звичайні депутати. І це серйозно депутати. Вплине? Це не вплине, це просто дасть розуміння. Це показує. Скажімо, так, ті перебіжчики до партії регіонів, які після президентських виборів туди масово пішли, ну, з ними, певно, розрахувались, певним кешем. Да? Але ж вони все-таки, крім того, що вони взяли, вони думали про певне політичне майбутнє. А партія регіонів дуже чітко. Все, ніхто нікому нічого не должен. Але нічого наявність у списках таких одіозних фігур, які мають відверто кримінальне походження. Це і в цій партії, і далі будемо говорити в інших партіях. Це якісь особисті дружні стосунки лідерів партії з цими людьми? Чи необхідність мати таких людей для вирішення якихось питань? Необхідності немає. Це а. Особисті стосунки, б. Пов'язані фінансові стосунки, так чи інакше. Люди або купували місця у списках, або мають спільний бізнес з тим, хто ці списки створював. І ви насправді, ну як не парадоксально це звучить, от ми там обурюємося зараз цими всіми речами, електорату партії регіонів, по-перше, дуже важко буде пояснити, що ці люди, а навіть якщо пояснять, то, ну, такі люди користуватимуться популярністю. Вони популярністю, я не думаю, що великий мінус вони принесуть цій партії. Тому тут, скажімо, корпоративні певні інтереси перевищили ті ризики, які можуть бути від включення цих людей. Та ризики не такі вже великі, враховуючи рівень інформованості більшості виборців, який принаймні був до цих виборів. Про там окрім першої десятки, мало хто знає, хто йде по списках. І багато, якби я думаю, що багато хто з цих регіоналів намагаються просто сховатися. А як ви оцінюєте, позитивним є той момент, що, наприклад, от олігархи, там Ахметов не пішов. А Ярославський нікуди не пішов. Пінчук знову не пішов. Він давно не ходив. Ні, це добре. Ну, це ми говоримо про ті прізвища, які дійсно вже швидше, там ми їх називаємо. Не те, що на Білоцькому, вони вже вище цього. Вони вже в іншому вимірі. Вони вже їздять по Європах, вони вже вхожі в прилічні дома. І вони вже розуміють, що їм краще провести в списки своїх лобістів, як це робиться у всьому світі, а самим бути такими білими і пухнастими. Тобто це вже той період пройшов. І зараз ці люди, вони дуже, ну, якби стали такими європейськими або, скажімо, західного стилю. Ну, олігархи, назвемо, або це, там, речі, просто багаті речі, люди. Помітно, він не тільки в регіоналів, в списку, в інших партіях, схожа історія. Я пропоную перейти до другого сюжету і подивитися, наскільки там з олігархами в цьому списку все гаразд. Це партія комуністів, і там ці люди також є. Повернемо країну народу. Така назва передвиборчої програми комуністичної партії, яку затвердив її 45-й з'їзд. Певно, лік своїх з'їздів українські послідовники Леніна ведуть від першого зібрання РСДРП у Мінську далекого 1898 року. І хоча ватажки КПУ заявляють про суттєве омолодження партії, з огляду на виборчий список про справжню суттєвість важко говорити. Предстоящі вибори – дуже важливе сраження в многолітній боротьбі проти олігархічного режиму. Перший номер комуністів – незмінний лідер партії, своєрідний український Геннадій Зюганов Петро Симоненко. Другий – голова Ради організації ветеранів України Петро Цибенко. Третій – перший секретар Луганського обкому Спірідон Кілінкаров.
Четверта – завідувачка кафедрою Дніпропетровської медичної академії Ірина Спіріна. П'ятий – головний комсомолець України Олександр Присяжнюк. У прохідній частині списку серед інших – чинні народні депутати – Ігор Алєксєєв, Адам Мартинюк, Валентин Матвєєв, Сергій Гордієнко, Євген Мармазов, Олександр Голуб та один з головних фінансових спонсорів комуністів – голова Державної митної служби Ігор Калєтнік. Ігор Калєтнік – це син відомого народного депутата від партії регіонів, голови парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Григорія Калєтніка. Певно, повертати країну народу та саджати за грати корумпованих олігархів отець регіонал та син комуніст-митник після виборів будуть разом. Ну, вже прогрес, знаєте, раніше писали «наша мета комунізму», а тут «наша мета соціалізм» в комунізмі. Розумієш, що комунізм не побудується. Підозрюєш, спонсори не дозволять. Да. Як можна оцінити список комунізму? Багато людей загалом, мені здається, вже думали, що, вони вже що минулі вибори були останніми для комуністичної партії. Це дуже великий подарунок комуністам від партії регіонів своєю політикою, тому що коли свого часу на цій помаранчеві загрозі, навіть комуністичний електорат все-таки розумів, що протистояти краще може партія регіонів. Всі пішли сюди, зараз є велике розчарування, тому що партія регіонів теж були там проросійські гасла, соціальний популізм. Все, вони 2 роки при владі, все, а все стає тільки гірше. Тому протестне голосування. Комуністи зараз забирають партії регіонів те, що свого часу їм віддали. Я маю на увазі голоси виборців. По персоналям теж ніяких несподіванок. І саме цікаво, ну, крім цікаво те, що потенційні кандидати, які могли вигравати мажоритарці, це Келінкаров або Мартинюк. Вони злякалися. Все-таки не захотіли. Ну, Мартинюка на Волині там своя історія після мовного закону, але Келінкаров мав всі шанси. Не перший раз Келінкаров. Може, теж багато хто закидав йому здачу Луганська в свій час під час виборів мера. Тому тут схоже. Ну, я знаю, що під час виборів мера в Луганську Келінкаров була друга позиція. Він фактично виграв. Там з дуже дрібними. У нього була вкрадена перемога насправді. Взагалі в Луганській області комуністи це єдині, хто могли створити певну альтернативу монополії партії регіонів. В Донецькій, до речі, такого немає. В Луганській області це було там 2-3 округи, де комуністи могли боротись, в тому числі і Калінкаров. Вадим, які темні конячки в цьому списку комуністичного присутні? Ну, власне, тут темних конячок не так багато. Більшість просто це керівники обласних організацій, різних там районних організацій партії, в основному найбільш успішних в плані якогось електорального успіху. Слід сказати, що це от комуністи, можливо, там одна з небагатьох партій, яких депутатів чинних не так багато. У них 9 чоловік в першому реально прохідному списку. Я пропоную піти на рекламу, оскільки це основний наш засіб існування, а потім ми повернемося. Ще раз доброго вечора. Ми продовжуємо програму про обранців. Зі мною в студії мій колега Єгор Чичирин, а також Олександра Черненко та Вадим Гудима. Ми вже встигли обговорити з'їзд партії регіонів. Також подивилися сюжет про з'їзд комуністів. Я думаю, продовжимо розмовляти про цей чарівний з'їзд, але Єгор розповість нам про результати. Так, я хочу закликати вас голосувати. Ми сьогодні запитали наших телеглядачів, яка система виборів депутатів Верховної Ради є найкращою для України. Якщо вважаєте, що мажоритарно надсилаєте на 3060 цифру 1, якщо пропорційно надсилаєте на цей же номер цифру 2, якщо змішано, то на цей же номер надсилаєте цифру 3. І зараз ми подивимося результати наших вже проголосувавших наших телеглядачів. Будь ласка, вийдіть на екран. Так от, спочатку у нас на першому місці йдуть шанувальники пропорційної системи 74,8%. Далі мажоритарка 21% і змішана система 4,2%. Тобто, яку ми сьогодні маємо, і підтримують лише 4% наших телеглядачів. Специфічний у вас. Це не є соціологія, але... Телеглядач, так, специфічний, специфічно, можливо, реагує, але інколи це спосіб задуматися. Звичайно. Чому люди так думають? Можливо, там система пропорційна, чи мажоритарна не ідеальна, а змішана краще, але немає інформації в суспільстві.
Ну, більшість соціологічних опитань, репрезентативних, все-таки те, що люди хочуть мажоритарку. Люди хочуть, щоб їм щось давали, хочуть бачити конкретно людину. Принаймні знати, це, хто йде від це вже. А завершуючи, чи продовжуючи тему комуністів, повідомлю про те, що концерн «Даймлер» не давав дозволу Комуністичній партії України на розміщення фото Майбах Цепелі на своїх білбордах. На білборді зображено автомобіль та яхту з написом «Налог на розкош, налог на багачей». Показово, що депутат від Компартії Юрій Гайдаров, як відомо, їздить на дорогому Порш Каєн, який так само, в принципі, стоїть на рівні ціновому з Майбах Цепелі. Ну, для більшості нашого населення, здається. Ще одна реклама для комуністичної партії. Ні, якщо продовжити про комуністів, то дійсно там, якщо налог на розкош, я думаю, що половина фракції комуністів, він лише Гайдаєв, має цей податок сплатити, тому що ми бачимо зараз досить недешеву рекламну кампанію комуністів, вона досить технологічна. І знову ж, якщо говорити про персоналії списку, то там є кілька людей, там, зокрема Мармазов, які пов'язують з російським бізнесменом Григоришиним, який вже багато років, по-моєму, не перші вибори фінансує. І так само Бабурін запорізький. Бабурін, да, мажоритарник, який підтримує українських комуністів, але мені здається, це чисто таке, може, інтуїтивне враження, що тут не лише гроші Григоришина, тому що компанія сучасна, не дешева, технологічна. Я думаю, що ще якісь загадкові спонсори з'явилися в партії комуністів. Я пропоную на цій оптимістичній ноті перейти до ще однієї партії, котрої досить недешева кампанія. І так само невідомі джерела фінансування, маловідомі джерела фінансування. Це партія Наталії Королевської «Україна вперед». Будь ласка, сюжет. НАТА від Рената. Так жартували журналісти під час з'їзду партії Наталі Королевської «Україна вперед». Ще більше обговорювали королівський трансфер до партії відомого футболіста-мільйонера Андрія Шевченка. Особливі суперечки викликала ймовірна грошова складова подібної зміни великого спорту міжнародного рівня на велику у лапках політику українського штибу. Коли мене представляли як українця, я вважав, що це мій внесок у престиж моєї країни. Я люблю Україну. Вона в моєму серці. Буквально тиждень тому усі ЗМІ сватали Шевченка до клубу американської МЛС-ліги DC United. Андрій мав поповнити лігу, у складі якої вже виступають Девід Бекхем із зарплатою у 6,5 мільйонів та Т'єрі Анрі, який отримує 4,5 мільйони тих самих доларів. Зарплата Шевченка мала б бути адекватною саме цим цифрам. До того ж, у передмісті Вашингтону, де виступає DC United, живуть батьки та родина американської моделі дружини Шевченка Крістен Пазік, де часто проводять час його англомовні діти Джордан та Крістіан. Для того, аби відмовитися від заокеанського футбольного майбутнього, Шевченкові, певно, запропонували значно впливовіші перспективи. Втім, згідно з законом про вибори, депутатом Ради може стати громадянин України, який протягом останніх 5 років проживає в Україні. Натомість Шевченко після тривалого часу, проведеного у Мілані та Лондоні, повернувся в Україну лише у серпні 2009-го, тобто 3 роки тому. Нам говорили, що це невозможно. Нам говорили, невозможно создать партию новых лидеров. Сегодня это реальность. Мы здесь и мы команда. И я рада видеть вас. Я рада, что мы смогли стать плечом к плечу. И не благодаря, а вопреки всему, что происходило возле нас, всего противопоставления, противостояния, борьбы, мы смогли объединиться. Цікаво, що попри увесь потужний потік телевізійної реклами від Королевської та передвиборчі телепрограми «Відбори» для пересічних людей, які начебто могли потрапити до списку партії, що демонструвалися на провідних телеканалах країни, Наталя Королевська так і не озвучила на з'їзді свій партійний список. Назвали лише першу п'ятірку. За Королевською та Шевченком третім номером піде актор та шоумен Остап Ступка, який нещодавно поховав свого батька. Далі екс-міністр охорони здоров'я в уряді Миколи Азарова Ілля Ємець, якого Віктор Янукович через рік роботи звільнив, начебто за невміння налагодити функціонування міністерства. Та ректор Національного лінгвістичного університету Роман Васько. Потрібно зробити багато змін. Є багато ідей, які потрібно втілити в життя. У нас чудова команда. У нас енергійна команда. У нас команда, яка може дійсно втілити в життя ідеї у багатьох сферах.
Втім, окрім перших п'яти прізвищ, журналісти, попри усі намагання та запитання до керівників партії, так і не змогли почути навіть першу десятку кандидатів від «України вперед». Єдине, про що можна з певненістю сказати, що до неї точно потрапить колишній бютівець Євген Суслов. Адже сам з'їзд відбувався у родинному маєтку родини Суслових в селі Буки Сквирського району Київської області. Ну, вже коли сюжет був готовий до ефіру, надійшло повідомлення, озвучила наша «Вперед, Україна» свій другу п'ятірку свого виборчого списку. Справді, Євген Суслов до неї увійшов під номером 7, щоправда, не 6. Шостий – Сергій Нікулін, сьомий – Євген Суслов, восьмий – директор ТОВ «Каспелла» Олексій Кочеров, дев'ятий – Олександр Шевцов і десятий – Станіслав Зінченко. Так НАТО в нас від Ріната. Від Ріната чи не від Ріната? Від кого? Сказати важко. Ну, по-перше, і сама Наталя Королевська не є бідною людиною, очевидно, але все одно ми бачимо... Хоча в декларації в неї дуже невеликі статки записані. Да, ну, але тут, там, лише депутатська зарплата. Родинний бізнес, так далі, так далі. Зараз важко сказати, але ну, те ми бачимо, що якщо 4 місяці тому мало хто взагалі вважав це як перспективний проєкт, авантюрний проєкт, можливо, технологічний, то сьогодні вони вже, хочемо того чи ні, вони стали гравцями, да? Вони вже претендують, а від кого вони, ну, можна лише догадуватися. Ну, ви серйозно говорите про те, що проєкт Королевської має перспективу пройти в парламент? Ну, з тих соціологічних опитувань, які є, тобто це не 100% гарантія, але соціологія більшості провідних авторитетних кампаній дають їм 4-4,5%. Звичайно, це є ще похибка. Звичайно, це електорат дуже нестійкий, на цьому всі наголошують. Це електорат, який, ну, його ще на вибори треба провести. Але це все залежить від того, як Наталія Королевська проведе подальшу свою кампанію. Тому що зараз на етапі впізнаності заявки на ця кампанія... Знову ж таки, де живе цей електорат? Що це за електорат? Передусім, центр України, частково, я так розумію, на Сході теж її підтримують. Луганщина, напевно, рідна для Наталії Королевської. Чи в Луганщині там більше питання, між дійсно боротьба скорше між регіоналами і комуністами. І регіоналами, і регіоналами. Вадим, так, а хто ці люди, які увійшли от до другої п'ятірки? Теж практично невідомі. Єдине, хто, ну, те, що ми робили моніторинг по народних депутатах, ми бачимо їх поки що двоє. От, власне, сама пані Королевська і Євген Суслов. Нікулін – це теж колишній бютівець. Незрозуміло, чи вийде Логвиненко, який так само виходив разом з Сусловим слідом за Королевською з фракції. Тому побачимо. Інша справа, що справді цікаво, за які кошти проводиться кампанія. Там от самої пані Королевської, попри її доволі дорогий стиль життя, задекларовані доходи дуже невеликі. Так само там задекларовані доходи членів сім'ї там не перевищують, здається, 500 тисяч на рік. Ну тому гривень. Тому цікаво, яким чином вона все-таки змогла профінансувати настільки дорогу і, в принципі, достатньо ефективну, як для молодого проекту, кампанія. Ви знаєте, я на одному з форумів, для того, щоб розбавити трошки ситуацію, прочитав інтересну тезу, дуже цікаву думку про те, що Україна опинилася вже в такому місці, що подальше просування вперед призведе тільки до ще більш негативних наслідків. Тому слоган партії Королевської треба змінити з «Україна вперед» на «Україна кудись в інше місце». Так? Ну, просто раніше була абсолютно живою версією про те, що проект Королевської створювався для того, щоб частково забрати голоси від об'єднаної опозиції, оперуючи і живучи на опозиційних гаслах. Тобто тепер апетит приходить під час їди, да, це може бути просто абсолютно... Я бачу таку трьохмірну соціологію, що той ядерний електорат опозиції, який, наприклад, в Західній Україні, він на це не повівся. Тобто вона має там невелику підтримку, там один, може трошки більше відсотків, але по факту в східних областях Королевська забирає зараз голоси розчарованих партій регіонів. Це частково голоси тих, хто голосував за Тігіпка, наприклад, на президентських виборах. Якщо це технологічний проєкт, в принципі, і якщо він має шанси не пройти, то виходить, що автори його помилились. Тобто, ну, або не прорахували, Я ж кажу, ті 4% десь більше, десь менше, які є у Королевської, на дві третини складаються, як це не парадоксально, з електорату колишнього партії регіонів або Тігіпка.
Ну, багато зрозуміло. Можливо, це якраз і допоможе там забрати цей електорат Тігіпка, який точно не голосував за регіоналів, а після переходу його до провладної власне більшості, то скажімо так розчарувався і не знав, за кого говорити голосувати. Про те, що в принципі Королевська А має шанси, Б в разі проходження вона може стати самостійним гравцем. Ну, безперечно. І далі. Я вам скажу, будь-який людина, яка має фракцію в парламенті, вона може входити в більшість, не може, але вона завжди буде гравцем. Тобто, питання, наскільки самостійно. От, ну, в нас є, наприклад, да, там, приклад Литвина, але Литвина інша історія. Там, очевидно, минуле його, тримаю його на крючку, я не хочу подробиці, тому його самостійність доволі обмежена. А людина, яка матиме за собою 15 або 20 штиків депутатів, вона вже може досить сміливо торгуватися. Що у нас багато ще сюжетів, багато з'їздів. Я пропоную подивитися з'їзд об'єднаної опозиції і проаналізувати його. Слава Україні! Об'єднана опозиція провела свій передвиборчий з'їзд новаторський. Просто неба на подвір'ї головного штабу БЮТ на Подолі. Початок у 8 годині ранку. Причина – депутати прагнули не запізнитися на позачергову сесію в парламенті, яка стартувала о 10-й, мала прозулянути низку принципових питань. Вів опозиційне зібрання традиційно Олександр Турчинов. Ми з вами дуже важко йшли до цього з'їзду. Тому що до влади в Україні прийшла небезпечна, жорстока, ненаситна зграя, яка ненавидить все українське, яка зруйнувала Конституцію, розв'язала політичні репресії, яка руйнує економіку, поставила мільйони наших громадян поза межі виживання. Вони зупинили демократичний європейський розвиток України. Головна несподіванка з'їзду – включення до передвиборчого з'їзду прізвищ ув'язнених Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Відповідно, першим та п'ятим номером. Очевидно, що такий крок – лише певний символ, адже навряд чи ЦВК зареєструє політичних бранців кандидатами. З одного боку – символ підтримки, з іншого – знак виборцеві, що ситуація дуже скоро зміниться, і екс-прем'єр та екс-міністр таки отримують волю. А поки другим номером списку опозиції є лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Третій – лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Четвертий – Олександр Турчинов. Українська політична система буде радикально змінена. Відповідальність політиків – це наше основне завдання. Ми маємо чіткий план економічних реформ і економічних змін. У другій п'ятірці списку опозиційної батьківщини – В'ячеслав Кириленко, Григорій Немиря, Сергій Соболєв, Борис Тарасюк та Микола Томенко. Другу десятку відкриває гендиректор телеканалу ТВА, журналіст Микола Княжицький, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, лідер фракції БЮТ у парламенті Андрій Кожем'якін та відома освітянка Лілія Граневич. Серед інших цікавих прізвищ першої тридцятки – Ірина Луценко, номер 18, Олександра Кужель, номер 22, Арсен Аваков, номер 24. Відразу ж після оприлюднення списку опозиції своє ставлення до нього з-за ґрат висловив Юрій Луценко. Він вважає мінусом те, що список був оприлюднений лише у день з'їзду і не пройшов громадського обговорення. Разом з тим зауважив відсутність у ньому великих бізнесменів та одіозних фігур, що унеможливить подальше тушкування. На думку бранця Лук'янівського СІЗО, у списку недостатньо громадських активістів. Серед бажаних кандидатів Луценко назвав Мирослава Поповича, Сергія Грабовського, Мирослава Мариновича, Вахтанга Кіпіані та Максима Стріху. Водночас порадів за появу серед опозиційних кандидатів Кужель, Княжицького і Джемільова. Окремо Луценко вважає помилкою винесення в так звану зону ризику опозиційних бійців Юрія Гримчака, Андрія Шкіля, Михайла Волинця. Як підсумував Луценко послання з-за ґрат, ми маємо вибір між неідеальним списком і програмою політичної опозиції з одного боку та оптимальним списком і тотальною брехнею мафії з другого. Звісна річ, маючи на увазі список білосиніх опонентів від влади. Друзі, ваше ставлення до зауважень Луценка, які він висловив з камери? Загалом слушні. Ці зауваження звучали вже і від журналістів. Але, ну, очевидно, я думаю, що Юрій Луценко, якщо як людина, як ніби з боку, міг би критичніше поставитися. Тобто він казав на певні недоліки, а навіть ті позитиви, які він вважає в цьому списку, все-таки, мені здається, не зовсім такими є. Я з вами не зовсім згідна. Врешті-решт, як на мене, якраз за Батьківщину найбільше, так би мовити, була
розкритикована рухом «Чесно», найбільше співпрацювала і, як на мене, слід віддати їм належне. Значить, ні Жвані, ні Третьякова, ні інших одіозних персонажів ми не... Ми так, в списках... в прохідній частині. Ми в прохідній частині не бачимо. Ага. Все одно є деякі персонажі там, які... Є, звичайно, деякі персонажі, і ми про цих персонажів робили відеосюжети, зокрема, в програмі «Знак оклику». І, на жаль, вони, окремі з них, наприклад, пан Дубовой повинен був йти по мажоритарці на Одещині. І потім, як нам сказали, в зв'язку з тим, що появився матеріал, і він отримав проблеми, він боявся йти по мажоритарці, його одразу взяли в список. Пашинський так само боявся. Пашинський також боявся, очевидно, йти оце. Ну, я можу вас запевнити, що ми будемо продовжувати цю роботу. Тим не менше. Як в лікарні, кажуть лікарі, що спостерігається позитивна динаміка. Так, але динаміка очевидна. Була цікава реакція, насправді найбільше реагували справді з об'єднаної опозиції на нашу, ну, на наш аналіз. Хоча аналіз там був некомпліментарний ані до партії регіонів, ані Батьківщини. В принципі, багато з тих, хто відреагували, вони без проблем, тобто які там дійсно були якісь проблеми, які зверталися до «Чесно» з уточненнями, більшість з них іде по мажоритарці. Але от що дивно, що такий найсильніший кандидат, в принципі, про це вже зазначало теж багато аналітиків, що дуже сильні кандидати, розкручені, вони чомусь пішли в список, а не на округи, де вони могли скласти серйозну конкуренцію регіоналам. Ну, це їхнє рішення, рішення партії, але, ну, можливо, воно побачимо, як буде. Розумієте, я з вами абсолютно згідна, але є одна проблема. Ми чудово всі розуміємо, що партія регіонів піти на чесні вибори і рахувати голоси чесно доволі важко. І забезпечити чесність підрахунку буде важко. І тому, можливо, певна кількість сильних кандидатів, боячись того, що вони просто будуть під час підрахунку викинуті з процесу, вони от намагалися перестрахуватися. Ну, можливо, ну, це така гарна річ. Тут інша проблема. Опозиція дуже довго узгоджувала і списочників, і мажоритарників. Фактично, тільки зараз вона назвала мажоритарників, і за 3 місяці їх кидати на округи, коли там вже 3 місяці перед тим плотно працюють, безперечно, це буде важко. На 3 місяці, а кілька років часом вже працюють. Ну, там я говорю, хай буде на кілька років. Да, тобто, якби опозиція вийшла на список узгоджених мажоритарників хоча б місяць тому, було б легше. Це раз. Ну, по-друге, з приводу того, що там будуть красти голоси, ну, а коли було легко? Давайте згадаємо 2002 рік, коли останній раз була мажоритарка, коли все-таки наша Україна показала непоганий результат тоді, власне, на мажоритарних округах. Тому тут є проблема цього списку, яка була. По-перше, що дійсно список зменшився 2 рази, тому що у нас змішана система, і не 450, а 225 обирається по списку. По-друге, злились 2 партії своїми інтересами. Навіть більше, да, більше партій. І задача, скажімо, зараз там обурюється, чому там Дашкіль, Доній, Філенко не є в прохідній, або взагалі нема в списку. Були б вони в прохідній, і хтось би інший не був, і були б ті самі речі. Опозиція, вона сама себе поставила в таку ситуацію, що бажаючих багато, список не резиновий. В кожного свої амбіції. Але ж ви бачите, що соціологія показує, що це об'єднання, воно насправді було, напевно, очікуваним. Ну, очікуваним, але... І з часом ну, знову ж, ці всі процеси... Ні, вони... поки що синергії великої ми теж не бачимо. Давайте об'єктивно говорити. Психологічно, дійсно, це вперше, що так багато, ну, після там, 2004 року, так багато партій об'єднались. І воно би мало викликати такий ефект. Да, опозиція зараз там на півкроку попереду, ну, якщо говоримо про Батьківщину від партії регіонів, і це соціологія фіксує. Але Олександре, давай я пропоную перерватися трішки, подивитися рекламу і потім продовжимо про шанси опозиції влади. Доброго вечора ще раз. Ми продовжуємо програму про обранців. У попередньому блоці програми ми розмовляли про з'їзд об'єднаної опозиції. Зараз пропоную вам перейти до розгляду партії «Удар» і з'їзду цієї партії. Оскільки в нас ще наша Україна, ще
сюжет Сергія Андрушка, а часу у нас дуже мало. І ще з'їзд свободи. Отже, про з'їзд «Удар», який також приніс нам багато несподіваних прізвищ. Понад 40 депутатів. Саме стільки планують набрати за партійним списком активісти «Удару» Віталія Кличка. Для цього необхідно набрати щонайменше 12% голосів. Ще наприкінці минулого тижня, після заяви Андрія Шевченка про свій перехід зі спорту до лав політиків, поруч з найвідомішим українським боксером експерти очікували побачити саме найвідомішого українського футболіста. Натомість побачили відому письменницю Марію Матіос. Звісна річ, ставку тут зроблено на інтелектуальну частину вітчизняного електорату. Кажуть, що Матіос хотів бачити у своїх рядах Арсенія Яценюк. Втім, не склалося. Сьогодні синьо-білим стабілізатором від шулерства дуже муляє український громадянський спокій і людська рівновага. Їм понад усе багнеться підвищити суспільну температуру, і вони поводяться так, як ті, хто навмисне натирає пахви гірчицею, щоб обдурити лікаря псевдогарячкою. Серед інших несподіваних гостей з'їзду ударників – член фракції «Нунс», близька подруга Віктора Ющенка Ольга Герасимюк. Вона піде у 139-му мажоритарному окрузі на Одещині. Екс-міністр фінансів уряду Тимошенко Віктор Пензеник – номер 7 списку. Екс-голова СБУ та екс-наш українець Валентин Наливайченко – номер 3 виборчого списку. Екс-мер Одеси та екс-висуванець від фронту «Зміни» Арсенія Яценюка – Едуард Гурвіц – номер 17. Колишній заступник міністра соцполітики уряду Тимошенко Павло Розенко – номер 10. Очікувана поява експрес-секретаря Віктора Ющенка Ірини Геращенко, яка відповідає в «Ударі» за інформаційну підтримку кампанії. Шостий номер списку. Номер 15 списку ударників – колишній радник президента Леоніда Кучми та прем'єра Валерія Пустовойтенка, один з екс-лідерів партії НДП, висуванець Прокучмівської «За їду» та екс-член Балогівського єдиного центру, екс-представник президента Януковича в Криму Сергій Куніцин. На вимогу руху «Чесно» «Удар» викреслив зі списку своїх висуванців-мажоритарників екс-міністра палива та енергетики Івана Плачкова. А ось Куніцина чомусь залишив. Певно, вимогам «Чесно» він цілком відповідає. Зараз Куніцин – депутат Верховної Ради Криму від партії «Союз» авторитета Льва Меринського. Ми концентруємося на досяжних цілях. Коли ми досягаємо їх, країна зробить незворотний крок до європейських стандартів. Від корумпованого авторитарного режиму до демократії і доброго. На Київщині від Кличка підуть екс-зять Володимира Литвина, депутат облради Дмитро Крейдін та екс-нардеп Кирило Поліщук, відомий своєю публічною підтримкою космічного київського мера Черновецького. Отримав округ і екс-народний самооборонець та екс-єдиноцентрівець Кирило Куликов, відомий своєю підтримкою чинного генпрокурора Віктора Пшонки. Раніше ЗМІ писали про зв'язки Куликова з так званою Лужниківською групою. Ще одна слабка ланка «Удару» – його 9-й номер. Друг юності Віталія Кличка, його кум Артур Палатний. ЗМІ багато писали про те, що саме Палатний на початку лихих 90-х грав провідну роль у зв'язку між кримінальним авторитетом Віктором Рибалком, більш відомим на прізвисько Рибка, та братами Кличками. Наче сам Палатний познайомив авторитета з братами-боксерами. А пізніше й засвітився на одному з фото з Рибкою та Кличками, зробленому в Америці під час поїздки до Дона Кінга. Щоправда, сам Палатний каже, що познайомився з Рибкою значно пізніше, лише 2003-го, як з клієнтом одного зі своїх розважальних закладів. Нині Артур Палатний керує «Ударом» у Київській облраді. І, як кажуть експерти, його фракція часто голосує синхронно з регіоналами. Ну, ось ми подивилися про з'їзд партії «Удар». Я так розумію, що матеріали Єгор брав з сайту «Української правди». Найбільш однозначно. З'їзд, якщо ми говоримо про критерії відповідності, «Удар» найбільше співпрацював з рухом «Чесно». І дійсно, це єдина партія, яка публічно заявила, що ті кандидати, які... Певна кількість кандидатів, які не відповідають критеріям, їх брати не будуть. Тобто таке можна лише вітати. З іншого боку, ми бачимо, що... Ну, от скільки прізвищ було, ви вважаєте, що це... Сказати, що з усіх, з тих списків, які надав попередніх, там деяких, які пройшли зараз в списку, їх не було.
на розгляд. Деякі з них були, скажімо так, попередньо проаналізовані і вже їм поставили невідповідність, вони теж залишилися у списку. Частину свого... Окрім Плачкова, були ще багато кандидатів? Достатньо. 4, здається, чи більше навіть. Ні, було більше проблемних кандидатів. Наприклад, Вічка, такий висуванець по львівській мажоритації, якого ми вже згадували в наших програмах, який є сватом, якщо не помиляюся, братів Дубневичів, і висувався від партії «Відродження», і від СДПО. Сам факт того, що він чийсь сват, не знає. Але він мав йти від удару, але його зняли з округу. Після спілкування саме з рухом часу. Тобто, я ж кажу, тому неоднозначно. Дійсно, лише вітати можна там удар за те, що вони публічно заявляли і співпрацювали. З іншого боку, якщо проаналізувати список, все одно питань залишається набагато більше. Слідче сказати, що незрозуміло, кого вони взяли замість. Тобто, цих дублерів вони нам не показували. Очевидно, так само не всіх виключили, кого ми пропонували, і декого виключили з тих, кого замість Плачкова взяли Куніцина. Чому? Наприклад. Про Куніцина ми дізналися так само нас на з'їзді. Загалом, я скажу, що з'їзд удару бив, якщо говорити, ми не говорили про процедуру з'їздів, да, яка і Батьківщина, і Королевська, і регіонами досить умовно дотримувалась. Удар, в принципі, незважаючи на яку духоту, я там був, все-таки вони повністю дуже прискіпливо пройшли процедуру. Хоча були повідомлення, що деякі з депутатів виходили і записували замість них. Це таке можливо. Можливо, різна була, але список такий самий неоднозначний, як і списки. Добре, їхні прогнози оптимістичні. Ви вважаєте реалістичними? Ми бачимо сьогодні стабільних 9-10%. Чи буде рости ця цифра чи ні? Я думаю, якщо і буде, то незначно. Зараз просто треба подивитися, як вплинуть не тільки в удар, а в інших партій, вплинуть їхні вже сформовані списки на їх підтримку. А ось як ви вважаєте, Ступка, Матіос, вони додадуть? Не заберуть так точно. Я не вважаю, що все-таки ці персонажі, вони не мають антирейтингу, тобто вони або просто, як Матіос для східного електорату, просто невідома. А все-таки для інтелігенції вона, Кличко ж, який був брак, інтелігенція ніби не проти, ніби порядний, але там казали певний інтелектуальний рід. А от, власне, на такий прошарок виборців спрямовано, включно Матіос, вони не заберуть голосів точно, можливо, якусь частину додадуть. Але я дозволю собі процитувати блог нашого колеги Віталія Портнікова, який називається «Матіос, Шевченка, Бінюк і Павалій», мова оригіналу, «Отбросив страну на годи назад», вважає Портніков. І він пише: «Парламентарія та професія така ж, як актер, певець, шахтер или журналіст. Любой человек, занимающий чужое место в Верховной Раде, отбрасывает страну на годы назад. Точно так же, как любой бездарный и непрофессиональный актер, даже в очень хорошем спектакле, губит спектакль. А наша Рада и так самодеятельный театр, главной целью актеров, которого является заработать себе на безбедную старость». Абсолютно слушна, правильна думка. Але, на жаль, наші партійні лідери думають про список, про проходження в парламент, а не про парламент і ефективну діяльність в ньому. Для них зараз інші задачі. Ми говорили про фінансування більшості партії. От удар, на вашу думку, як фінансується удар? Багато хто говорить, що це фінансування йде з Росукренерго від газових грошей. Компанія достатньо профінансована, не більше, але й не менше за інших потужних гравців. Знову ж, якщо говорити по списку, ми там явних таких, ми ще глибоко аналізували, але таких вух Укренерго, Укросенерго не бачили, але певні цікаві персонажі там є. Є там інший аспект, що є такі бізнесмени середньої руки, які там є і кажуть, як ходять чутки, знову ж таки, вони великою мірою фінансували, принаймні, там розкрутку на місцеве, на своєму рівні. От, з іншого боку, теж там дуже суперечливі дані з приводу якоїсь там купівлі місць, тобто спочатку з'явилося, що начебто там ціли прес-куранти, а з іншого боку, потім були там внутрішні заяви в партії, що якщо хтось брав, то поверніть, і теж там були, поверніть гроші тим, хто давав. Тобто там дуже суперечлива ситуація, і всередині, знову ж таки, ми не знаємо, що відбувається. Говорити однозначно, що вони там беруть якийсь серйозний грошовий ресурс десь збоку, не можемо.
Частину грошей точно вкладають їхні партійці. Ну, це помітно. Ну, так, да, да. Ті, які на фактично мажоритарники, які будуть йти вдару на місцях, частина ті, які да. Із частини списочників, вони будуть фінансувати не лише власну кампанію, а й кампанію партії в себе в округі. Я пропоную перейти до з'їзду нашої України. І з'їзду «Свободи», який ми подивимося разом. Так, да, і пізніше «Свобода», який ми подивимося разом. Спецпризначенці опозиції, яка стрімко прорветься до перемоги. Так назвав список партії «Свобода» її лідер Олег Тягнибок. «Свобода» йде паралельним партійним списком разом з об'єднаною опозицією, узгоджуючи власних кандидатів у мажоритарних округах. За обопільною згодою 35 округів дісталися «Свободі», інші 190 – опозиційній «Батьківщині». На рахунок різниці між нами і нашими партнерами з об'єднаної опозиції все дуже просто. Різниця ідеологічна. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є партія націоналістична. Об'єднана опозиція, вона представляє більше ліберальну ідеологію, соціал-демократичну ідеологію. І, відповідно, різниця між нами – це якраз різниця як між націоналістами і лібералами. Олег Тягнибок – перший номер списку. Другий – народний артист України, актор столичного театру імені Івана Франка Богдан Бенюк. Третій – заступник голови партії Андрій Мохник. Номер 4 – спортивний тележурналіст та телекоментатор, заступник голови «Свободи» Ігор Мірошниченко. Номер 5 – доктор юридичних наук, професор Київського університету імені Шевченка Олександр Шевченко. Ми домовилися боротися проти режиму Януковича, щоб змінити систему влади в Україні, щоб навести лад в українській державі, щоб поміняти українське законодавство, викреслити всі ці неконституційні закони і не допустити реваншу диктатури, олігархічної диктатури. Серед найвідоміших кандидатів у 35 мажоритарних округах від «Свободи» – син режисера Юрія Іллєнка Андрій, голови Івано-Франківської та Тернопільської обласних рад Олександр Сич та Олексій Кайда, відомий мовознавець та борець за українську мову Ірина Фаріон, рідний брат Олега Тягнибока Андрій. Наша Україна проводила свій передвиборчий з'їзд у закритому режимі. Очікувано партійний список очолив сам Віктор Ющенко. Максимальна задача від екс-президента – провести до парламенту щонайменше 30 депутатів по списку і ще стільки ж по мажоритарці. Для цього, зокрема, лише по списку нашим українцям та їхнім союзникам треба набрати щонайменше 10% голосів. Згідно з останньою соціологією, фантастичний показник для партії відставного президента. До першої п'ятірки блоку з ОНП та КУНом увійшли також голова ОНП Юрій Костенко, другий номер. Екс-голова КУНу та колишній голова Нафтогазу України шанувальних дорогих мерседесів Олексій Івченко, номер 3. Особистий прес-секретар Віктора Ющенка Ірина Ванникова, номер 4. Та новообраний голова політради партії «Наша Україна», екс-голова Укрспецекспорту Сергій Бондарчук. Шостий номер – односелець та друг дитинства Ющенка Михайло Дорошенко. Новообраний голова КУНу, кардіохірург Степан Брацюнь – сьомий. Представник УНП Ярослав Джорджик – восьмий. Наш українець Зиновій Шкутяк – дев'ятий. Десятий – екс-бютівець, сьомий номер минулого виборного списку Юлії Тимошенко – Григорій Омельченко. Важливо відзначити, що учасники міжпартійного з'їзду виключили з виборчого списку давню соратницю Віктора Ющенка та екс-главу його секретаріату Віру Улянченко. Натомість долучили до нього екс-міністра юстиції в уряді Юлії Тимошенко Миколу Онищука. Сам Онищук протягом своєї тривалої політичної кар'єри був членом та висуванцем прокушмівського блоку «За їду», партії промисловців та підприємців Кінаха, НДП Пустовойтенка, НСНУ Ющенка та блоку «Наша Україна – Народна самооборона». Нині він член списку НУ КУН УНП «Наша Україна». Цікавий факт. Одним із висуванців по мажоритарці на Одещині від Ющенківського блоку стане хімік-біолог Микола Габер, екс-член ПСПУ Наталі Вітренко, екс-член Патріотичної партії України, член списку блоку «Проти всіх» та блоку Людмили Супрун. Ось такий список. І скажу, що ми сьогодні спілкувалися з Лілією Григорович, яка також йде від нашої України по списку, і вона дуже засмутилася якістю цього списку. Вона каже, що немає знакових фігур, які є моральними авторитетами у суспільстві, а є лише ті люди, які працювали з Віктором Андрійовичем, були в нього в секретаріаті, були його підлеглими, ну і певною мірою зобов'язані йому саме особисто своєю політичною кар'єрою. Взагалі, драма – це в чому полягає? Які шанси в нашої України пройти кудись? Поки що, та й не поки що, думаю, так і до виборів буде. Давайте об'єктивно дивитися, шансів мінімум. А якщо не сказати, що їх нема взагалі,
Це звичайно, дуже сумно, тому що все-таки так розтратити те, що було, ну, це треба вміти. Але, тобто, я вважаю, ці пристрасті, які розгорілися на з'їзді нашої України, ну, це такі пристрасті тих, да, це така сварка на кухні, яка, в принципі, не впливає на політичний процес в цілому. Але навіть якщо такі речі заставляють Віктора Ющенка задуматись, да, то можливо б заради цього треба. Друзі, Микола Гавор, що це за персонаж? І я відомо, знаю, що він був помічений на з'їзді нашої України, і він ніби йде від нашої України по мажоритарці в Одесі. З 97-го року займаюся виборами, і не було таких виборів, де б він не балотувався, і в президенти, і в депутати по різних списках. Ну, це такі. Ну, де дивна людина з приводу адекватності, і дійсно, якщо наша Україна вже десь його буде підтримувати, ну, це вже так, ну, повна маргіналізація. Вадим, ваше враження від списку нашої України, від свободи, які він також мав? Ну, відверто кажучи, знову ж таки, там багато нових людей по нашій Україні. Там фактично це ті, хто не пройшов з нардепів, хто не пройшов в інші списки. Хто не потрапив, кому не вдалося? Не вдалося, бо не захотіли вже самі. Там, і фактично такої боротьби вони там не вели, наскільки було зрозуміло, за якісь там проходження в інші списки. Плюс по свободі там цікаво можна ситуацію побачити, що ця от внутрішня боротьба, там, яка старано приховується, вона теж присутня, бо так зване там, молоде покоління свободи, воно або кинуто на програшні округи, або відсунуте в непрохідну частину списку. В основному старі західні кадри йдуть. Ну, відомий факт, що свобода поділилася з об'єднаною позицією мажоритаркою 35-290, так, якщо я не помиляюся. Наскільки це зіграє в плюс тим кандидатам, які будуть обрані, чи будуть вони обрані? Залежно, такий розподіл. Знову ж таки, більшою мірою ті, хто на сході там будуть балотуватися не на західних округах, не в традиційних західних округах, ті просто зіграють на розкрутку самої партії. Тобто це люди, які йдуть для, ну, власне, які по багатоударівських. Ми коли розглядали Львівщину на минулих програмах, там очевидним є такий факт, що ті округи, які, де виставляє «Свобода», у них дуже великі шанси перемогти. На відміну від округів, на яких кандидатів виставляє об'єднана опозиція, для прикладу. Ні, безперечно, в тій самій Львівській області є яскраві представники рейтингу «Свободи». Але є інша історія, яку теж чув не всі. Наприклад, на Центральній Україні, там, де об'єднана опозиція має непогані шанси, там Черкащина, зокрема, є певна домовленість з партією регіонів, щоб цей округ віддавався в квоті «Свободи», і там завідомо йшов непрохідний кандидат від «Свободи». Знову ж, це на рівні чуток всього, тому що 35 місць для «Свободи», і особливо в Центральній Україні, ну, не зовсім. Навіть містяки. І містяки, тобто це віддали «Свободі» не для того, щоб вона там перемагала. Можливо і так, а можливо слід віддати належне Тягнебоку, який не попросив собі теплого місця у списку об'єднаної опозиції, а пішов самостійно. Ну, я думаю, це було поховати самостійний політичний проєкт. Тому і навіть те, що Тягнебок би запросто вигравав округ, а питання проходження списку залишається відкритим. Але якби він пішов на округ і не повів партію, ну, який же він після цього лідер партії? Тут безперечно крок був зумовлений тим, що йому треба свій політичний проект. Фінансування «Свободи», воно різне. Як здійснюється? Воно дійсно є багато такого середнього малого бізнесу, особливо в західних регіонах, які підтримують. Не забуваємо, що в трьох областях, в облрадах «Свобода» має більшість і має вплив і на бюджетні процеси, на земельні процеси. І це теж цим активно користується. Тому що якщо послухати з цих областей, як там приймались певні рішення комерційні, то теж є дуже багато питань до партії «Свобода». А підвищення рейтингу «Свободи», вони не говорять про те, що суспільство в якійсь мірі радикалізується? Очевидно. Очевидно, безперечно. І ще в «Свободі» ще пару таких подарунків, як мовний закон, і в них рейтинг лише зростатиме. Ну, звісно, є якась межа, там вони точно, навряд чи у нас буде угорська ситуація, але в будь-якому разі, тобто це все
проблемна політика в соціально-економічній сфері, відсутність якихось альтернатив серйозних там з боку як опозиції, так і регіоналів, вона буде грати на руку таким якимсь радикальним проєктом. Повертаючись до Віктора Ющенка і до нашої України, от ваша версія того, чому наша Україна йде в Верховну Раду, і чим ці версії підтверджуються? Не лише наша Україна, але й УНП Костенка, угу. І КУМ. Конгрес українських національних. Скажімо так, не йти в Раду взагалі, вони і так зараз вже на маргінесі політичному, якщо вони не брали участь в виборах, взагалі, ну, про них можна було. Це все-таки, але єдиний спрот... центр так робить, він йде по мажоритарці, але не йде списком налоги. Ну, очевидно... Єдиний центр не має шансів, в принципі, навіть примарних на всій Україні. Наша Україна теж, має. Теж. Ну, очевидно, можливо, певний проєкт забрати голоси в опозиції, але ну, знову ж, скільки вона забере? Ну, відсоток, ну, від сили, це гора. А не якщо на це витрачати. Ну, це амбіції політиків, плюс, можливо, знаєте, у нас дуже часто політики, вони не зовсім адекватно оцінюють реалії. І вони все-таки всі впевнені, що вони найкращі і за них голосують. Можливо, це один із таких випадків. Вони могли взяти якісь там трошки більше відсотки, аби справді оновили дуже серйозно свій список. Там взяли тих самих громадських активістів, які не пройшли по інших. Але питання в тому, що навряд чи хтось би з них, з таких відомих розкручених людей до них би пішов в завідомо програшний проект. Ну а з іншого боку, звісно, там якісь вийшла надто така між собойчик в цій партії, бо ну, помітно, що нових людей, якби таких якісь не скомпрометованих, там не так багато. Ну я пропоную перейти до нашої вже традиційної рубрики. Ми традиційно показуємо сюжети Сергія Андрушка. У минулих програмах він аналізував окремих кандидатів і події на окремих округах. Тепер він провів через чеснометр певну кількість діючих депутатів Верховної Ради. Я пропоную нам подивитися цей сюжет, а потім його обговорити. Давай до свидання. Вислів з ролика, що став суперпопулярним в YouTube. А ти хто такий? Давай до свидання. До побачення кандидатам в депутати, які заплямували себе, хочу сказати і у Русі чесно. До чесно входять журналісти та громадські організації. Мета чесно – відфільтрувати Раду. Два тижні, як рух оприлюднив чесномет – оцінку чинних депутатів за шістьма критеріями. Більшість депутатів, принаймні, там, абсолютна більшість не голосує особисто. Більше половини не ходять на засідання парламенту або прогулюють роботи комітетів. Так само практично половина причетні до тих чи інших корупційних дій. Багато, достатньо, близько 50 перебіжчиків і 87 нардепів, тобто майже ну, там близько сотні порушують тим чи іншим чином порушили права і свободи громадян. Нагода запитати у депутатів про їхні порушення випало на тиждень партійних з'їздів. Один із критеріїв – депутат має відвідати хоча б 75% засідань парламенту. Але депутат Волков вправлявся спортом. Де ви були? Що ви робили? Працював на український спорт. У кінах графік. І в мене є дуже великі навантаження, такий потужний графік. Власенко – судді. Як народний депутат України я був або в Качанівській колонії, або в Лук'янівському СІЗО. А ти хто такий? Давай, до свидання. Ще один критерій чесно – депутати мають голосувати особисто, як записано в Конституції. Але Іванові Кириленкові треба було давати інтерв'ю. І за нього голосував Соболев. Голови фракції завжди місія така – я тут і не тут, я тут і не тут. Журналісти приходять, негайно відкоментуйте те чи інше голосування. Ви це бачили, очевидячки, що я… Тому я виходив коментувати, а хтось біля мене сидів Соболев, чи хтось натиснув кнопку, знаючи, що я тут в залі. Соболев своїх не здає. Ви голосували за іншого? Ні, я не голосую за інших депутатів. Кириленко ще раз уточнив. Звичайно, карточкою або Соболів, або я за нього голосую, бо він теж такий же самий спікер. Але ж я розумію, це не виправдання. Це невеличке пояснення. За іншого? Та ви що? Це грубе порушення Конституції. Я голосую тільки за себе, виключно. І нікому не дозволяю, щоб хтось за мене голосував. Ви що? А ваші карточки голосують? Ніколи. Я, якщо виходжу, забираю карточку з собою. Завжди голосую тільки на своєму робочому місці за себе. Ніколи не пропускаю засідання Верховної Ради.
тобой рейс, Дубай, до свидания. Ви очолюєте? Очолюю. Депутат Макеєнко – керівник регламентного комітету, що стежить за дотриманням правил у парламенті. Голосування чужими картками є проти антиконституційним. Так, це насправді так і є. Я відверто вам кажу, це є і буде. Для депутата Єфремова голосувати чужою карткою – це спільна справа з сусідом. Ми договоримося зі своїм сусідом, яким ми сидимо, що якщо я відсутствую в тих питаннях, як я вам сказав, тоді він прошу його, я прошу його. У Лук'янова так історично склалося. Коли є фактично традиція, і ми бачимо, ми можемо подивитися. Традиція порушення Конституції. Давайте, якщо ви бажаєте спілкуватися з собою, будь ласка, спілкуйтесь, на все добре. У Кожари інша робота. Чому ви віддаєте свою картку іншим депутатам для голосування? Тому що це, скажімо так, я маю виконувати інші зобов'язання, і я уповноважу інших. Чи варто вам взагалі тоді бути депутатом? Якщо у вас нема часу голосувати? Це будуть саме робити всі депутати, поки буде лишатися такі регламент. Мельник чекає на заяву. Ви голосуєте за інших або голосують вашу карту? Хто таке сказав? У вас є такі факти? Так. Точно. Розбирайтесь, пишіть письмову заяву до голови Верховної Ради. Ще один критерій чесно – відповідність декларації і реальному способу життя. Депутат Журавський, колишній член молодої команди Черновецького, розповів про свої накопичення. Це що ви придбали 12 дитячих майданчиків в Коростенському районі по 5,5 тисяч доларів. Це правда? Це правда. Звідки у вас гроші? Задекларовані. А є інформація? Чесно, зароблені. От ваша декларація за минулий рік склала 216 тисяч гривень. Правда. Але за 2010-й, за 2009-й, 2008-й рік вона складала багато мільйонів гривень. А от депутат Колісниченко не проходить за критерієм відсутності порушень прав людини, а конкретно проти Фемен. Ні, якщо проститутка, є проститутка, що мені переживати? Котра не відповідає. Да мені плівати, куди я говорю. Комуніст Симоненко не пройшов за чотирма із шести критеріїв. Ви якого терміну представляєте? Давай. Спасибо. Критерії чесно пройшли лише два депутати. Такий добір має допомогти виборцям зорієнтуватися у чеснотах тих, хто хоче потрапити до парламенту. Кандидатів, які не були раніше депутатами, перевірятимуть лише за трьома критеріями – порушення прав людини, корупції та невідповідності доходам та трибові життя. Зокрема, в Болгарії перед минулими виборами громадські активісти, журналісти зробили тиск на депутатів за те, що вони голосують не самостійно. Всі партії взяли на себе зобов'язання це поміняти. І коли вони прийшли в парламент, то вони поміняли систему голосування. Тепер там унеможливили голосування не самостійно. Да? Давай іди гуляй на свідання. Давай іди гуляй на свідання. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, спеціально для ТВ. Вадиме, чи можливо справді неможливо виконати ці вимоги руху чесно? Всі абсолютно. Як виявляється, можливо. Тобто у нас все-таки є депутати, які на даний момент вони проходять ці критерії. Дехто з них, наприклад, він з'явився новий персонаж. Тобто один з депутатів, він надав свою декларацію щодо офіційного оприлюднення на ЦВК. І у нього не було інших порушень, окрім непрозорості доходів. І він там замінив там тих, хто вибули. Нам доброчесних, які були перед тим, і ми знайшли їхні порушення. Зізнаєтесь, їх практично немає. Це проблема нашого парламенту, що якщо вони не здатні дотримуватись Конституції, то принаймні там у багатьох саме є таке одне порушення – це не особисте голосування. Достатньо, в принципі, доброчесних по інших параметрах депутатів. І вони так дуже, деякі з них, які там нам дзвонили, там писали листи, дуже дивно виправдовувалися, сказали, це наказ фракції залишати картки, що ми можемо зробити. Тобто фракції їх змушують порушувати Конституцію. Дивна ситуація, мені не зрозуміло особисто. Ця тема вже неодноразово обговорювалась, і насправді я думаю, що це такий повинен бути рух на зустріч. З однієї сторони, регламент повинен відповідати тому, щоб люди знали, що в певний день, в певні години вони голосують. Тому що якщо голосують кожен день і не зрозуміло коли, то звичайно, і навіть за північ, суто формальний підхід, він зрозумілий, чому
бо він якась математика. Та? Ну, але не доводьте це до абсолюту. Чесно кажучи, просто враховуючи дуже такий помірний режим роботи народних депутатів, фактично один тиждень на місяць там, чи два іноді виділити на голосування, власне, законотворчу діяльність, на яку вони повинні робити, відвідування комітетів чи відвідування парламенту, вони могли б це зробити. Так само, що у них робота не розпочинається там, з 8-7 години. Вони в сесійні тижні, вони ж пухнуть над законопроектом. Вадим, а яка ситуація зараз з Олесом Донієм? Які стосунки чеснометру з цим народним депутатом? Він надав, правда, як ми знаємо, що не руху чесно, а через Мустафу Найєма, надав нам декларацію. В нього зараз одне порушення, власне, неучасть в комітетах. Тобто, які стосунки, як з іншими депутатами, вони формальні. Тобто, якщо в нього є, будуть якісь інші заперечення, зауваження, ми їх готові опублікувати. Тобто, ви розпочали це перед виборами. Ваші внутрішні відчуття, наступний парламент, наступні депутати, вони враховують цю ситуацію, яка зараз склалась? Ви відчуваєте, що рух чесно допоможе наступному парламенту? Це не робиться за один день, це не робиться за одні вибори. Безперечно, ми бачили, що в списках багато тих, кому ми дали жовту або червону карточку, вони є. Але в суспільстві піднялась дискусія. Раніше не було те, що зараз депутати змушені відповідати на ці питання, які їм задають, чому ви не голосуєте самостійно, це вже великий крок вперед. І я думаю, що от така робота і подальший вже моніторинг діяльності цих обраних людей, воно буде наближувати вже, можливо, на наступних виборах все-таки до більш відповідального вибору кандидатів. Не буде рости прірва. З однієї сторони, ми розпочинали програму з партії регіонів. І ви самі визнали, що ця партія проігнорувала абсолютно всі домовленості, всі критерії. Зараз ми це будемо в тому числі пояснювати виборцям. А тепер ви в наступному парламенті будете продовжувати моніторити тих, хто на вас реагує. Тобто опозиційних депутатів. Зовсім ні. Моніторимо всіх в рівній мірі і відповідно доносимо до виборців в рівній мірі. І ви також говорите про те, що виборці партії регіонів доволі спокійно ставляться до того, голосують їхні депутати, їхнє минуле, їхні доходи. Ще одна загроза в тому, що партії тепер, ймовірно, будуть знати, для того, аби виграти вибори, треба не звертати увагу на рух чесно. Якщо справді партія влади виграє ці вибори. Скорше, якщо брати по результатам чеснометру, об'єднана опозиція, яка, власне, з депутати, з нею найбільше реагували, то і віддавали там, дехто з них, їх пояснення ми враховували, і змінювали оцінку, то у них якраз зараз позиції кращі, ніж на початку при оприлюдненні, порівняно, наприклад, з партією регіонів. Знову ж таки, деякі регіонали, які все ж там пішли на контакт з нами, у них там, наприклад, Ігор Зварич, він дуже багато чого там пояснює, надавав купу документів, пояснював відсутність в різні моменти. Тобто так само ми йому змінили, там, де було це виправдано, змінили оцінку. Ігор Зварич з Західної України, змушений реагувати відповідно, в нього все одно виборець живе. В принципі, чесно, це всеукраїнський рух, і наші кордради є в усіх регіонах України, тому ми спробуємо донести нашу оцінку абсолютно до всіх. Я не думаю, що корупціонери там, чи порушники прав і свобод людини, вони будуть обиратись по-різному там, на Сході чи на Заході. Звісно, можливо, тиск на конкретних кандидатів там, буде більше, наприклад, в західних регіонах чи в центрі, але він буде по всій Україні, принаймні на це сподіваємося. А я хочу нагадати про наше опитування. Надсилайте смски. Ваша підтримка для нас дуже важлива, ваша думка дуже важлива. Отже, на номер 3060 ми чекаємо ваших відповідей на запитання. Яка система виборів депутатів Верховної Ради є найкращою для України? Якщо ви вважаєте, що мажоритарна, тоді надсилайте цифру 1, смс цифру 1. Якщо пропорційна, цифру 2. І якщо змішана, тобто як зараз, цифру 3. Підсумки цього голосування ми підіб'ємо за тиждень у четвер, 21-й, в програмі про обранців. А поки що я хочу, щоб наші редактори... Я хочу нагадати про те, що ваша підтримка, ваше голосування, воно допомагає фінансувати наш канал, допомагає виробляти нам програми, тому, будь ласка, підтримуйте нас. Мало того, ми отримуємо інформацію про те, що ви вважаєте, як ви думаєте. Звичайно, це не соціологія, але тим не менше, це інформація для роздумів. А інформація на поточний момент така. За пропорційну систему голосують 71%
наших виборців навіть трошки більше, за мажоритарку 22,6 і за змішану систему, яку ми маємо на поточний момент, лише 6,1%. Бачите, Олександре, ви казали про те, що люди найбільше люблять мажоритарну систему. Наші телеглядачі, дуже просунута аудиторія, вони насправді розуміють, що партійна відповідальність колись... Ні, я вам скажу, ви не поставили систему відкритих списків, тому що та... закриті списки, чиста пропорційка, яка в нас була, вона знищила в Україні парламент. До речі, одна з проблем нашим моніторингом, наприклад, удару, в тому, що хоча б надав нам списки неповні, але він надав такий дуже короткий термін, коли, звісно, більшість кандидатів просто було фізично неможливо проаналізувати достатньо глибоко. От, і якби інші партії надали так само ці от свої списки значно раніше, їх відкрили, і громадськість змогла б їх перевірити, подивитися, ну, яким чином відреагувати. Власне, удар багатьох виключив саме через негативну реакцію, там, просто публічно, а навіть не через наші якісь аналізи. То а коли ці люди будуть зареєстровані кандидатами, розпочнеться виборча кампанія? Вона вже розпочалася. З моменту реєстрації партії або кандидата він вже може починати кампанію. Останній день подання документів 13 серпня. Там є ще 3 дні в Центральній виборчій комісії, щоб розглянути. І фактично до 15 чи до 16 мають бути всі зареєстровані, а опубліковують ще протягом 2 днів. Я до чого веду? І уявімо собі ситуацію, що от пізно були подані, зараз вони зареєструються, ці кандидати. І реакція на суспільство, на окремих, реакція суспільства на окремих персонажів може бути... Чи може бути бурхливою, і чи може це призвести до виключення їх відкликання, чи там якась форма є? Зараз партія не може, може лише за власною заявою вже кандидат. Зареєстрованого кандидата можна зняти його з перегоню. А так все. А хіба це не залежить від статуту? Здається, там, є момент в статуті, є такий, там одна невеличка дірочка. Знов скликати з'їзд, Це з більшою мірою залежить від в різних партій різні статути, і за статутом, якщо можливо виключити за рішенням політради, вони можуть виключати. Інша справа, що це, якщо він вже зареєстрований в ЦВК, там починає дуже складно буде. Знаєте, друзі, ми сьогодні розпочали з того, що на з'їзд правлячої партії приїжджали наші високопосадовці, прем'єр і президент на дорогих автомобілях, так, які потім використовувалися в рекламі партії комуністів. А завершити програму ми хочемо відео, яке сьогодні з'явилося в інтернеті, про те, як пересуваються своєю столицею прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон. Він їхав для того, аби подивитися Олімпійські ігри на звичайному метро з мінімальною кількістю охорони. І під час цього проїзду в метро спілкувався зі своїми виборцями, з британцями пересічними, і розповідав про свої враження від Олімпійських ігор. Я думаю, що нам і в вашому руху, і нашому телеканалу треба прагнути, аби зробити наших політиків настільки близькими до нас, до виборців, як політики Великої Британії. Для нього це був найшвидший спосіб дістатись до Олімпіади, насправді, тому що там під'їзди, все... Але коли був з'їзд партії регіонів, так само був величезний корок, і так само регіонали не могли потрапити на люди. Психології, звичайно, і готовності прозорості відкритості прем'єр-міністра і виборців, і народу, який от штовхає до такої поведінки. Цікаво, який перший із кандидатів там майбутні, наприклад, на президентські вибори, хто пересяде на велосипед? В нашій країні? Раптом. Ми все ще сподіваємося. Нашому теляті та вовка з'їзд. Ну, а ми будемо закінчувати, зустрінемося за тиждень, ми вам вдячні, будемо співпрацювати разом. Дивіться нас наступного четверга у 21-й програмі про обранців. До побачення. Так, дякуємо Олександрові, дякуємо вам, Вадиме. Я хочу ще сказати, що наступного тижня ми будемо розглядати Тернопільську та Івано-Франківську області, тому дивіться нас до наступного четверга. До побачення. Yeah, well, there is that, yes. Because he's right outside my bedroom. If I can hit him. Yes, that's right, yeah. Are we being proud of him? Yeah. Yeah. And then I'm going to pop into the handball. Yes, that's right, yeah. Are we being proud of him? Jump on. Hi. Come on, come on.
Oh, I think it got off to a magnificent start with Danny Boyle's superb show on Friday night. It was very exciting. I think anyone who saw it on television or anyone was there, and I think all over the world, it left a really great impression of a great start to the Games and a fantastic country we live in. They're giving away more seats, they're getting volunteers and some of the army soldiers that are helping out. They're going to be able to see more of the Games. They're going to sell more seats as well. It is difficult because some of the seats are reserved not by the sponsors, not by politicians, they're reserved by the governing bodies of some of the sports, and so they have to be made available. But I think that we can do better on this, and I think you'll see fewer empty seats and more people getting to see these fantastic sporting events. So what else have you been watching? I haven't seen anything yet. You've been to... I went to gymnastics yesterday and it was amazing. And opening ceremony, which is quite cool.